Новий благодійний фонд імені Віталія Гарькавого офіційно розпочав свою роботу. Засновник організації – молодий бізнесмен, громадський діяч Володимир Гарькавий. Назвав фонд на честь свого батька – успішного інженера конструкторського бюро «Південне» та «Дніпроводбуда». Мій батько, в принципі, багато мені дав дуже. І дав розуміння, це моє життєве кредо, що будь-яка ціль і задача, вона реалізуема. Главное для этого иметь желание, это основное, и поставить это, и превратить это желание в цель. Потому что чем желание от цели отличается? Желание – это просто желание, а цель – это желание, которое обозначено какими-то сроками, какими-то ресурсами і так далі. Тобто він мене цьому навчив. Концепція роботи благодійного фонду має 4 основні напрямки. Перший – турбота про дитинство. Створення проєктів, грамотно побудованих з точки зору педагогіки. У кожного людини, взагалі, в принципі, є потенціал, є талант. І чим раніше він буде розкрит, тим більше повно він, скоріше всього, буде розкрит в течені життя людини. Другий напрямок – підтримка людей похилого віку та підвищення умов життя. Возникает искреннее желание быть хоть в чем-то им полезным и как-то эти сложности вместе преодолеть, ну и само собой уделить внимание, это вообще дорогого стоит. Не менш важлива тема – відродження національних цінностей та самоідентифікації українців. Мы самобытны, и поэтому этот вопрос, вопрос культуры, наследия, мы сейчас будем прикладывать максимум усилий, чтобы поднять этот пласт, і, як мінімум, зробити його доступним, щоб люди вспомнили, хто вони, і таким образом появиться уваження до себе, а як слідство вже це все проявиться і в відносинах друг другу, і в відносинах в роботі, і взагалі, в принципі, в відносинах в Україні. Завдяки четвертому напрямку роботи команда благодійного фонду має за мету повернути Україні та Дніпропетровському регіону конкурентно спроможних умов праці. І в місті багато проблем, а в сільській території їх взагалі огромне кількість. И мы сейчас создали проект семейных фермерских хозяйств, благодаря которому люди, которые хотят работать, получат возможность этот проект реализовать у себя непосредственно на участке и затем гарантированно получат сбыт той продукции, которую они будут у себя в этом семейном фермерском хозяйстве производить. Засновник фонду Володимир вважає, що успіхи розвитку країни залежать від самих людей. Не обов'язково зараз заявляти о якихось глобальних речах. Давайте почнемо хоча б з того місця, де ми живемо, і пусть кожен хоча б перестане бросати там, условно, мусор на проїжджу частину, либо на тротуар. А все ж йде, опять-таки, з уваження. Якщо ти почнеш уважати то місце, де ти живеш, где ты хотя бы какую-то капельку уделил этому месту внимания своего, то изменится глобально, это как цепная реакция распространится повсеместно.